Спершу по суші, а далі тільки по воді. Щоб дістатися місця розкопок Катеринослава Кідженського, знімальна група телеканалу «Відкритий» доїхала на машині до Самарівки. Далі ми пересіли на човен. Археологи проводять свої розкопки на острові. Тож, рушаймо! Майже місяць археологи ведуть розкопки одного з найбільших міст Південної України кінця 18 століття – Катеринослава Кідченського. Його історію пов'язують з виникненням Дніпра та Новомосковська. Археологам допомагають волонтери та учні археологічних гуртків. Пані Катерина очолює один з таких. Вона тут від самого початку експедиції. Живе в наметному містечку, готує їжу на вогні та, головне, копає. Разом з Катериною розкопували історію і її учні. Кожен день ходили діти на розкоп. Учились зачищать раскопы, разбивать раскоп, во всех этапах принимали участие, раскапывали. Вибирали кераміку, потім кераміку вони мили. У місті, що заснувала Катерина Велика, знайшли чимало цінних артефактів, розповідають учасники археологічної експедиції. Експонатів вистачить на кілька музеїв. Знайшли багато кафельних ізразців, якими були обложені печки. Вот. Є карнізні у нас, дуже красиві кафелі. Вот этот карнизный собираем. Уже вы их клеили? Да, вот они из разных фрагментов собраны. И как пазлы собираем, и получается цельный. Також на місці першого Катеринослава, кажуть археологи, вони відшукали фрагменти скіфських амфор 4 століття до нашої ери, фрагменту посуду, козацькі печатки кінця 18 століття та товарні пломби, що свідчать про розвиток на цій території торгівлі. Що цікаво, що по цим знахідкам можна виділити етнічну складову мешканців цього міста. Тому що ми знаємо, що були там і вірмени, і греки, і німці, а у нас якраз зараз яскраво виділяється українська складова, тобто наше місцеве населення. Виявляється, вона тут теж займала доволі високу частку серед мешканців цього міста. Історики говорять, перший Катеринослав проіснував лише 10 років. Все через своє несприятливе географічне розташування. Він був на острові, тому поселення вирішили перенести на інше місце. Основною частиною переїхала на правий берег, де зараз знаходиться місто Дніпро, в Новобогородську кровфортецю переїхала частина людей і місто Новомосковське. Знайдені на розкопках експонати розмістять у музеях історії Дніпра, Новомосковська та історичному музеї імені Яворницького. А ще історики планують видати книжку «Катеринослав Кільченський. Зникле місто». Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».